отримали підтвердження, що вища освіта є. Дипломи магістрів та бакалаврів випускників факультету іноземної філології вручили в Національному університеті імені Василя Сухомлинського. Аліна Солощенко з гордістю тримає диплом магістра. Позаду роки навчання, пошуків, роздумів, як краще використати отримані знання. Остаточний вибір зроблено. Працюватиме в одному з коледжів. Мабуть, викладачем. Про аспірантуру думала, але не на цей рік. Трошки відпочину, трошки попрацюємо. Цікаво працювати з дітьми, особливо старшими, з підлітками, тому що це вже майже дорослі діти, і до них вже зовсім інше потрібне ставлення. Поряд з дівчиною родина. Мати завжди підтримувала намагання доньки стати вчителем. Я дуже горжусь нею, що вона дійшла до такої перемоги, закінчила університет Сухомлинського. І в дальнішому я бажаю їй тільки щастя, успіху. Я сподіваюся, що і в цьому університеті, і за стінами цього університету. І думаю, що все буде добре. А в актовому залі університету триває вручення дипломів. На сцену виходять випускники, в яких в дипломах прописано з відзнакою. Документ про вищу освіту їм вручає голова облдержадміністрації Олексій Савченко. Він покладає на молодих спеціалістів особливі надії. Ми їх чекаємо саме на державних посадах. Ми їх чекаємо, що вони приїдуть розбудовувати наші об'єднані територіальні громади. До речі, це децентралізація, яка сьогодні діє, проєкт, заініційований президентом. Він сьогодні дає свої поштовхи і надає можливість нам поєднати із села, в яких існує проблема. Сподівання не марні. За дипломами на сцену підіймались справжні фахівці. Їхнє навчання вже давно не обмежується лише стінами цього університету. Дуже пишалися нашими магістрантами, бо вони займалися 2 роки за новою програмою, розробленою спільно з європейськими університетами, зокрема Астинським університетом. Викладання у них відбувалося виключно англійською мовою, всі дисципліни. А незабаром, як очікує керівництво університету, на цю сцену будуть виходити представники нових спеціальностей. Це підготовка докторів філософії, бо саме на нашому університеті буде зосереджено створення клубу по підготовці докторів філософії. Так визначила Європейська комісія. Я хочу сказати, що наші студенти, наші аспіранти зможуть показати, що являє собою наша українська наука. Для сьогоднішніх нових магістрів і бакалаврів поки триває свято, а далі на них чекає улюблена робота. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.